коли ми вже говоримо про західний напрямок бомбардування злочинного агресором, от Яворівський полігон, а не так далеко тут і поляки. Так, скажіть, будь ласка, а от, ну, як показує практика, не всі ракети Російської Федерації, як вони кажуть, є високоточними. Давайте просто уявимо на хвилинку епізод, коли, звичайно, боронь Боже, але все може бути, якась ракета. Треба готуватися до всього. До всього, і нашим колегам, до речі, також. Якась ракета потрапляє на територію Польщі, наприклад, так? Що тоді? Також буде засудження, глибока занепокоєність, або вже якась відповідна реакція. Тому що те саме стосується американських громадян. Коли загинув журналіст, американець з американським паспортом. До цього Джозеф Байден казав про те, що ми не будемо брати участь в цьому конфлікті, в цій війні. Ну, яка буде, зрештою, реакція, да, партнерів? Якщо це буде стосуватися американських громадян, тоді реакція буде інша. Якою буде реакція, дякую дуже, наших колег, партнерів інших країн? Сьогодні маємо можливість звертатися до наших партнерів, до громадян інших держав через радіо BBC, через BBC One Sunday Show, і так само спілкувався із колегами з ABC News. І от буквально перед ділом можливість поспілкуватися. Виступав прес-секретар Пентагону Кірбі. І запитання журналістки було, власне, чи ви мене чуєте? Нами чуємо, будь ласка. Поки що є проблеми з зображенням, але зараз налаштуємо. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. І запитання журналістки... От і все. Зараз ми спробуємо налаштувати ще раз зв'язок, щоб дослухати. Тому що, ну, дійсно, ти правильно сказав, Юра, про те, що чекали реакції, тому що поки нас це не стосується, небо ми вам не закриємо, тому що тоді НАТО буде змушене відповідати. Звичайно. І це вже може призвести до Третьої світової війни. Хоча, чи не вона це є зараз, вже знову почалось. Ж таки, так. І... Жозепа Бореля також ми згадували про те, що він сказав, що про закриття неба над Україною поки не йде мова, тому що також не будемо мати жодних результатів, і потім потрібно відповідати. Так, пан Лубківський з'явився з нами, чуєте нас, бачите? Так, я на зв'язку, будь вже ласка, вибачайте, бо перерваний був зв'язок. Так от, Кірбі відповідав на гіпотетичне запитання, як буде діяти Сполучені Штати Америки і країни-члени НАТО у випадку, якщо ракета залетить на територію держав-членів НАТО. І він сказав, що відповідь, звичайно, буде адекватною, відповідь буде жорсткою. Ви правильно дуже поставили питання. Я хотів би нагадати, що сьогодні ракетного удару зазнав об'єкт Міжнародний центр миротворчості та безпеки, який знаходиться територіально на Яворівському полігоні. Але насамперед загинули люди, які займаються миротворчістю, які займаються питаннями безпеки. Тому це удар насамперед по людях. А з іншого боку, цього удару було завдано, по суті, по межі України з НАТО і з Європейським Союзом. Це не просто Польща. Ну, це країна кілометрів абсолютно там до Польщі. Це 15 кілометрів до кордону, до переходу Краківець. Я добре знаю цей регіон, оскільки це мої рідні краї. Тому цей інцидент має стати ще одним додатковим аргументом для того, щоб підтримати Україну максимально, враховуючи наші потреби. І ще один момент. Ви пригадуєте, що позавчора безпілотний літак сягнув аж Загреба. Так. Це теж небезпечний. Там начебто переплутали назви, так? Якась була така історія, що схоже місто є в Україні, схоже місто є також... Неправильна назва міста. Саме з цим було пов'язано дезорієнтування безпілотного літального апарату. Але, знову ж таки, це теж... Дозвольте я відповім. Друзі, дозвольте, да, якщо ви хочете мою думку, дозвольте я відповім. Будь ласка. Дивіться, справа ж не в тому, переплутали чи не... Плутали. Справа в тому, що це російська ракета радянського виробництва, і вона запущена була терористами, бандитами, вбивцями, які сьогодні вдерлися в нашу країну. Ось це головне. Не головне, що переплутали район міста Ярун в Загребі, де я працював послом, з місцем Ярунь в Житомирській області. Не це головне. Справа в тому, що ця ракета, вона могла нести бойовий заряд, і вона могла забрати життя мешканців Румунії, Угорщини, Хорватії, над якими вона пролітала. Тому всі ці моменти, вони складаються в пазл про той, який ви говорите.
Сьогодні найвищий час для Сполучених Штатів Америки, для наших британських колег, для країн-членів НАТО прийняти рішучі і адекватні рішення, спрямовані на протидію агресору. Кажуть, агресор володіє ядерною зброєю. Окей. Але агресор розуміє лише силу. Запитання теж було сьогодні, спілкувалися з західними ЗМІ. Чи можуть росіяни застосувати хімічну зброю? Вони все можуть. Але цього не варто боятися. Тому що проти нас, окрім всього іншого, ведеться і психологічна війна. І війна, яка і гібридна інформаційна війна. Дуже багато інформації, яка спрямована на те, щоб нас залякати, щоб залякати міжнародних партнерів. Ви думаєте, росіяни не працюють з усіма приліченими мною країнами? Звичайно, працюють. Вони здійснюють на них відповідний тиск. Тому нам потрібно бути максимально швидкими, максимально ефективними і не боятися дати відсіч ворогу.